і рекомендували подати документи на премію Володимира Вернадського. Також я щиро вдячна організаторам, членам журі за їхню професіоналізм високий та підтримку науковців і власне науки Полтавщини. Дуже приємно, що мене визнали гідною цій премії, адже це свідчить про те, що я йду правильним шляхом в житті, і те, що я роблю, приносить людям користь, а мені задоволення. Дякую за організацію.